Українці вже другий тиждень живуть та працюють в умовах карантину. Вимушене обмеження прав та свобод, постійний потік новин про коронавірус та невизначеність майбутнього вибиває опору з-під ніг, чинив багатьох громадян нашої країни. Про те, як не втратити психологічне здоров'я та заспокоїтись в умовах тотального стресу, просто зараз ми й поговоримо. Дійсно, друзі, вирішили ми подбати про ваш психоемоційний стан, саме тому з нами на зв'язку психолог, жіночий коуч Світлана Гліган, яка дасть корисні поради, як же ж дійсно зберегти спокій в теперішніх наших умовах. Доброго ранку, Світлано, раді вас бачити, раді вас чути. Доброго ранку, рада вас бачити, я вас тільки чую. Власне, дійсно, розпочнемо з найголовнішого. Дуже такий шалений потік інформації щодня ми отримуємо. На превеликий жаль, інформація в більшості негативна. Як, власне, дійсно зберегти психологічне здоров'я так, і потурбуватися про свій психоемоційний стан саме в цей період? Давайте для початку розберемося, да, що ми ж відчуваємо, що от паніка, да, що це таке, що за емоція. Тому що паніка – це вже така крайня, да, крайній ступінь емоційної реакції. Емоція страху сидить в основі. І це така дуже сильна і потужна емоція. І, звісно, не є позитивною. Нам неприємно перебувати в стані паніки. Через те, що фактично доросла людина втрачає свою дорослість. Вона десь потрапляє в дитячий стан нашого «я». І коли ми в дитячому егостані відчуваємо страх, ми відчуваємо, по суті, свою беззахисність, безпорадність, неспроможність себе захистити, і ми не розуміємо, що відбувається. Чому виникає така сильна емоція, як паніка, страх за своє життя? Вона виникає в результаті нашої інтерпретації реальності, тобто від наших думок. Ці думки запускають взагалі, наші думки запускають всі емоції. І якщо ми говоримо про думки, які запускають паніку, це в першу чергу думки та інтерпретації того, що відбувається з нашим життям, які формуються в результаті перегляду новин. І, напевно, вже кожен чув про таке поняття, як інфодієта, тобто інформаційна дієта, коли ти фільтруєш добру інформацію, коли ти обмежуєш, скажімо, потрапляння інформації про те, про коронавірус, про статистику, про якісь новини, і дозволяєш надходити лише перевірені інформації і дозовано. І це дуже край важлива, скажімо, рекомендація. Якщо ви буквально будете засікати час, скільки ви часу приділяєте на перегляд новин, і ви дійсно встановите якусь межу, і будете лише з перевірених джерел надійних отримувати цю інформацію, я гарантую, що ваше внутрішнє психоемоційне напруження та тривожність буде зменшуватись дуже сильно. Скажіть, це номер один рекомендація. Скажіть, будь ласка, навіть для тих людей, які дотримуються інформаційної дієти, так, які раціонально якось оце своє інформаційне поле фільтрують, але все ж таки не можуть впоратися із різкими нападами панічного такого страху. Чи є для них якісь конкретні методи боротьби із цим? Навіть якщо вони дійсно в короткі терміни отримують негативну інформацію, але вона для них, на них справляє просто руйнівне таке враження, так? Дивіться, я вам пропоную зараз, хочу зазначити основні такі, да, шляхи, які можуть вам допомогти і допомогти цим людям позменшити тривожність, зменшити оці напади якихось панічних таких атак, так скажімо. Mm-hmm. Ну, це не панічні атаки, але в кого панічні атаки, в кого вже виходить за межу якоїсь норми от свій внутрішній, да, стан, я рекомендую пошукати і звернутися онлайн до психологів, психотерапевтів, тому що зараз я так працюю в онлайн-режимі. Це є реальний вихід для таких людей, тому що вони самі самостійно вже не можуть впоратись. Ну, я впевнена, що все ж таки це не 100% людей, це якась частина. А всі інші люди, які можуть дати собі раду, я рекомендую ось що робити. Найперше, періодично заземлятись, тобто в моменті тут і зараз. Тобто відчувати контакт зі своїм тілом,
через якби сканування того, а як я себе зараз почуваю, а що з моїм тілом відбувається, як взагалі воно. Можливо, робити якісь вправи фізичні було би добре. Дуже рекомендую щодня хоча б півгодини якихось фізичних вправ і уваги до свого тіла. Розминати м'язи, там, шиї, да, там, руки, ноги, тобто робити якісь елементарні вправи. Крім того, необхідно встановити контакт з природою, з оточуючим світом через, наприклад, якщо це самоізоляція і ви не виходите на двір, хоча б вийти на балкон, відкрити вікно, подихати свіжим повітрям, зробити дихальні вправи повільно, відчути зв'язок свій з природою, з оточуючим світом і, звичайно, з іншими людьми. Ми всі потребуємо контакту з іншими. І тому забезпечити це спілкування. Якщо ви всією сім'єю, так, на самоізоляції, більше спілкуйтеся, але, звісно, не про коронавірус, а просто по душах. Обіймайтесь, даруйте один одному свою увагу, грайте в настільні ігри, перебувайте от в моменті тут і зараз. Що зараз з вами відбувається? Якщо ми, скажімо, вжили всіх заходів безпеки і на даний момент, ну, там, миємо руки, майже не виходимо на двір, то спробуйте, скажімо, встановити певний режим дня і слідуйте йому для того, щоб підтримувати свою звичну життєдіяльність. І оце спілкування та душевне таке тепло з рідними, з близькими, або тут в сім'ї, або якщо ви наодинці, то тоді вже онлайн використовувати, або телефон, щоб відчути цей контакт, щоб відчути наповнення теплом, емоційним теплом близьких вам людей. Що ще? Режим дня, я хочу зазначити, він має бути доволі чітким і конкретним. Має бути час на активність, на досягнення ваших цілей, на якісь плани, на роботу та просто саморозвиток. І також має бути в плані обов'язково час на якісний відпочинок. Що ви любите робити? Так, от заплануйте собі в цьому графіку на день. Обов'язково слідкуйте за кількістю сну. Сон здоровий і там правильне харчування – це запорука, знову ж таки, фізичного гарного самопочуття і емоційного. Тобто про режим дня, так, я сказала, важливо, щоб було переключення з діяльності на діяльність. Активність змінювалася відпочинком. Ще хочу окремо зазначити задоволення. Ми всі прагнемо отримувати задоволення в житті і важливо в цей період кожен день піклуватися про себе і дарувати собі якісь задоволення. Це може бути приємний ароматний чай зранку, там споглядання природи у вікно, фонова приємна музика, яка вам до душі. Це може бути спонтанний імпровізований танець. Взагалі, вільнення енергії через танець під любиму музику – це прекрасний спосіб підняття свого емоційного, ну, як тону, свого настрою. І тому я дуже рекомендую танцювати. Що ще може бути? Улюблена книга, якась така надихаюча, цікава для вас. Веселий фільм або, знову ж таки, цікавий просто для вас жанр фільму. Творчість. Будь-яка творчість – це заземлення в моменті тут і зараз. В'язання, вишивання, візероплетіння – це для жінок. Для чоловіків – можливо, майстрування чогось, так? І так далі. Якщо є діти, грайте з дітьми, настільні ігри, якісь хованки, якісь інтелектуальні ігри. Це все сприяє як зближенню, так і підняттю вашого емоційного тону. Так, тому про задоволення пам'ятайте кожен день. І ви знаєте, я зараз проводжу онлайн-марафон, і там в моїй групі цього марафону я учасницям щодня надсилаю по 3 завдання на день. І обов'язково це все в дусі попіклуйтесь про себе, зробіть собі добре, приємно, порадуйте себе якось. Тому обов'язково я рекомендую всім глядачам це виконувати, і тоді ваш настрій буде кращим. Пані Світлана, насправді всі зараз знаходяться в такому закритому просторі, так, зокрема, важливий ще такий момент, як правильно дітям пояснити, що зараз відбувається. От саме батьки, як мають це зробити дійсно правильно, аби, зрештою, не налякати, і аби дитина зрозуміла, що зараз відбувається. Найперше, потрібно батькам самим заспокоїтись і найперше в дорослому стані свого «я» перебувати, тобто оцінити ситуацію для самого себе і зрозуміти, що так, прийшла якась, ну, скажімо, новий час, настав така ситуація.
виникла. Але подивитися на цю ситуацію не трагічно, не так, що все кінець світу. Розумієте, ці ж думки якраз паніку і створюють, що я помру там і помру. Подивитись на це і пошукати якісь підтвердження того, що не все погано насправді. Люди виздоровлюють, є засоби безпеки. Є якась надія на те, що все це колись завершиться. І, в принципі, є досвід успішних вже інших країн, і це вже в минулому. І тому просто для себе самого потрібно для початку налаштуватись на те, що все буде добре з нами, зі мною, і передати інформацію в такому контексті дітям, в простому, не налякати їх, це однозначно, і пояснити їм, що якусь інформацію про те, що є вірус, там як і інші віруси, але це новий вірус. І зараз людство дбає так про те, щоб він якби не розповсюджувався. Тому ми поки що виконуємо такі рекомендації, що нічого страшного в цьому немає. Що ми зато класно проведемо час разом. Ми маємо можливість тепер більше гратися, спілкуватись. Тому акцентуйте увагу дітей на позитиві, на тому, що є доброго в цій ситуації, тому що вона не лише погана, є і хороші моменти. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Так, звісно, погоджуємося 100%, і намагаємося кожного разу на Файному ранку розповідати про хороші телеглядачам. Моменти. Телеглядачам, власне, мене ще цікавить питання стосовно, ні для кого, мабуть, не є секретом, що в час карантину для багатьох українців сну і прийомів їжі побільшало, тобто тривалість сну, можливо, збільшилась, можливо, його регулярність теж збільшилась. Чи може це якось повпливати на психологічне здоров'я, коли у людини до цього, можливо, були якісь недосипання чи недоїдання, і, власне, це спровокувало якісь нервові зриви, то зараз це навпаки можна розглядати навіть з корисної сторони, та можна навіть в цьому бачити якийсь позитив. Я думаю, що це позитив однозначно. Ми маємо зараз можливість приділити собі, коханим, більше часу. Фактично, ми звернули увагу на самих себе. А що з нами, так? А який в нас стан, як фізичний, так і психологічний? І це є позитивне явище. Люди зараз почали більше висиплятись, якби дбати за своє харчування, більше спілкуватись, більше займатися саморозвитком і думати про якісь такі, знаєте, важливі для них речі, цілі ставити перед собою, думати про сенс в своєму житті. Тобто тут дуже багато, я вважаю, позитивних явищ відбувається. Насправді зараз всі люди користуються максимально соціальними мережами, тому що дійсно і на це з'явилося набагато більше часу, і це такий своєрідний зв'язок з світом. Але я помітила таку тенденцію, що люди зараз в соціальних мережах стали більш агресивніші. Хоча і до того хейтерів вистачало. Але навіть коли ти зараз публікуєш якусь певний відеоматеріал, так, який стосується коронавірусу, в себе на сторінці одразу з'являються не тільки якісь конструктивні речі, так, в дописах, а й, зокрема, негатив, так, багато негативу лється. Чи варто доводити щось тим людям, які пишуть коментар в тебе під дописом на сторінці, переконувати їх у протилежному, переконувати їх у правдивості своєї власної думки? Чи все ж таки це просто треба якось знівелювати? Ви знаєте, я рекомендую дивитися на різноманітні такого роду дописи філософські і з розумінням причини. Зазвичай людина, яка перебуває, наприклад, не має такого виходу легального, я би сказала, в своєму житті, виходу своєї агресії, вона буде скидати цю агресію, наприклад, у соціальних мережах. І люди, які скидають такий негатив, вони просто самі не дають собі ради в своєму житті, не дають собі, скажімо, не мають можливості впоратися зі своїми складними емоціями. І тому вони викидають це в формі такого якогось коментаря. Я вважаю, що на це дивитися з точки зору, а вам потрібно йому щось доводити. Взагалі люди, які там, знаєте, спіною у рта щось мають, якусь свою думку, їм зазвичай нічого не довести. Вони мають свою думку і це практично неможливо. Якщо ж людина налаштована на конструктивний діалог, тобто вона якось проявляє повагу і до інших точок зору, звісно, ви можете підтримати цей спір, там, скажімо, і якось доводити свою точку зору. Але завжди закликаю пам'ятати про те, що коли ми втягуємось у якісь такі дискусії, ми віддаємо енергію, ми часто можемо виснажитися від того, що ми доводимо, як ніби ми винуваті в чому, а ми маємо доказати, що ми не винні. Тобто дбайте про себе в першу чергу. Якщо вас це виснажує, тоді не займайтесь такими дописами.
Світлано, ви в ході розмови зазначали, що зараз проводите онлайн-допомогу таку своїм, так би мовити, не можна назвати пацієнтам, своїм співрозмовникам. Виведіть якусь закономірність, чи спростуйте, що кожного разу потрібно по-новому людям пояснювати, чи є певна якась прогресія, чи є певна перспектива, люди стають спокійнішими. Розкажіть, як взагалі поводять себе ваші пацієнти? Так, клієнти, я їх називаю клієнти, бо я не лікар. Так, і можу сказати, що однозначно є прогрес в роботі з психологом завжди, ну, принаймні в моїй роботі. І є момент заспокоєння, якогось полегшення психоемоційного стану однозначно. Коли людина, по-перше, має можливість висловитись, це найперше. По-друге, я даю, знову ж таки, рекомендації, яких вона дотримується, якісь домашні завдання. Я стараюсь допомогти змінити хід думок мислення людини, тому що, пам'ятаєте, від думок формується емоція. Якщо ми інтерпретуємо реальність як небезпечну, виникає емоція страху. Тому потрібно якби пам'ятати те, що працювати треба з думками, зі своїм станом, свого я, его-станом, щоб залишатись в дорослій позиції, не втрачати її. І давати собі можливість наповнення енергією, чи ну позитивом, якщо по-простому, через різноманітні якісь заняття, які вас наповнюють. І просто дбати про себе. Тому якби дійсно є результати. Я якби допомагаю як індивідуально консультую людей, так і є групова робота онлайн, так само є динаміка, і вона мене радує. Пані Світлано, і наостанок нашої розмови, думаю, нашим телеглядачам теж буде цікаво, на яких соціальних мережах можна знайти власне свою рідну допомогу, так? Де вас саме можна шукати? Де, куди до вас мережах? Стукати, так. Де звертатися, аби до вас потрапити? Ви знаєте, я є на Фейсбуці і в Інстаграм. Тобто там і там психологічна студія Світлани Гліган, це у Фейсбуці, і в Інстаграм психолог Світлана Гліган. В принципі, напевно, це там не складно буде знайти, якщо ви вб'єте в пошуці цю назву. Ми дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, що принаймні ще зовсім трохи нам прийдеться психологічно понервувати, можна сказати, подражнити свою нервову систему. Вже в скорім часі ми всі заспокоїмося. Вам бажаємо міцного здоров'я. Дякуємо, що були з нами на розмові. А нашим телеглядачам хочемо пригадати, що в будь-який спосіб можна пані Світлану знайти, чи у Фейсбуці, чи в Інстаграмі, приєднатися і подбати про своє психологічне здоров'я. Нагадаю, що ми спілкувалися з психологом, коучем Світланою Гліган. Дякуємо вам. Дякуємо.